Брюссель – одна з найпопулярніших столиць Європи для відпочинку різдвяно-новорічний сезон. Тисячі туристів приїжджають пройтися центром міста і відвідати святкові ярмарки. За підрахунками місцевої влади, торік у народних гуляннях під відкритим небом взяли участь 1 200 000 гостей. Цього року чекають не менше. Яким був цей різдвяний ярмарок у Брюсселі і що користується попитом в українській крамниці? Дізнавалася Ірина Іванова. Різдвяний ярмарок у Брюсселі – це карта світу у мініатюрі, де кожен намет – крихітне культурне представництво своєї країни. Цього року в місті працює 200 таких наметів. Є серед них і український. Синьо-жовті прапорці і постійна черга з покупців. Біля українського намету не пройти. Це єдина на брюссельському ярмарку точка, де кожного покупця зустрічають частуванням. А це звідки? З України? Так, це з України. Дякую. Це лікер. В Україні ми кажемо «будьмо». Безкоштовні напої, канапки з салом та огірками. І широкий вибір сувенірів. Таким цього року було українське шале у Брюсселі. В асортименті близько 300 найменувань. Ювелірні прикраси, вишиванки, ляльки-мотанки, в'язані іграшки, обереги. Щось привезли з України. Частину товарів виготовили своїми руками наші біженці в Бельгії. Є чорна кераміка зі Львова, є багато освітленців з Опішні, опішнянська кераміка. Було дуже багато косівської кераміки, але все розкупили. Взагалі продається все насправді, але дійсно дуже багато взяли іграшок для дітей, роз'їхалися по всьому світу. От. І особливо, хоч Європа не така холодна країна, як не так холодно взимку, як в Україні, але дуже великою популярністю користувалися наші карпатські шкарпетки та рукавички. Хтось із відвідувачів ярмарку прийшов купити подарунки до свята саме в українській крамниці, а хтось, щоб підтримати нашу країну. Я спеціально прийшла на ярмарок, тому що в Фейсбуці я почитала, що донатять. І я теж думаю, який-небудь вклад зроблю і дарунки маленькі куплю. Дітям сподобалось, мені дуже сподобалась лялька-мотанка. От я ще подумаю, певно вернусь, куплю. Very nice emotives. Я купила карти з дуже гарними українськими мотивами. Подарую їх своїм батькам, яким обом по 89 років. Хочу привітати їх з Новим роком. Також бажаю всім миру у наступному році. За півтора місяця роботи українське шале відвідали гості з майже півсотні країн. Кожному пропонували поставити відмітку на карті. У нас є до вас невеличке прохання. Це карта, ось ваша кнопка. Дякую. Просто простромити, так? Так. Найбільше позначок на європейському континенті, а ще в Латинській Америці, хоч є й дуже віддалені країни. У нас дуже цікаві були дійсно гості. Ось, наприклад, хлопець з Чилі, він дуже щиро вболівав за Україну і нам подарував ось такий шеврончик з Чилі. Але, мабуть, найдальша точка, з якої у нас були гості в нашому шалі, це Самоа. Це країна, маленька країна у Тихому океані. Головне в роботі української крамнички – створити атмосферу свята для гостей, залишити приємні спогади та просувати імідж нашої держави, кажуть організатори, а ще й зібрати кошти на допомогу Україні. Дякуючи Філіппу Клозе, меру Брюсселя, ми другий рік поспіль маємо можливість робити благодійні продажі, організовувати благодійні проекти. І цього року ми збираємо на пункт незламності в Києві, дуже важливо, на вулиці Стадіоні 14, я підкреслюю, тому що це важливо, люди сьогодні потребують тепла, потребують інтернету. Вартість облаштування та забезпечення роботи такого пункту незламності на 5 місяців – приблизно 15 тисяч євро. До проєкту долучився Європейський парламент, який надав частину коштів. Решту потреб закриють з виторгу на різдвяному ярмарку. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці – Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».